Учасники фестивалю «Віфлеємська зіронька» у Тячеві потішили колядками угорською мовою. У заході взяли участь творчі колективи дитсадків та шкіл району з угорською мовою навчання, зокрема Тячівського ДНЗ номер 5, Солотвинського імені Святої Анни, Тячівської ЗОШ імені Голоші, Солотвинської школи імені Боюї, а також недільної школи селища Буштину. Цей фестиваль проводиться кожен рік і, як зазвичай, проводиться в нашій школі. І тут беруть участь різні школи угорської національності і дитячі садочки. Перед початком свята помічник народного депутата України Василя Петьовки Степан Хома від імені нардепа привітав усіх присутніх із Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Хай новий наступаючий рік стане роком оновлення, добра і спокою у нас і у ваших сім'ях. Щастя, здоров'я і успіхів всім вам. А юні колядники представили театралізовані номери із традиційними різдвяними персонажами – Дівою Марією, Йосипом, пастушками, волхвами і янголами. Славили народження Ісуса Христа, співали колядки і різдвяні пісні українською та угорською мовами. До фестивалю діти старанно готувалися протягом кількох місяців, кажуть батьки. Тож їх підтримка для юних театралів вкрай важлива. Хочу підтримати сина, мене обоє синів виступали. Менший із садика виступав сьогодні, а старший – з школи.